Щодо проєктів, то в розрізі кожного з них коротенько, які відбулися зміни. По будівництву центру надання адміністративних послуг за цей тиждень освоєно з обласного бюджету 2,9 мільйона гривень і відповідно будівельна готовність складає 62%, зросла на 2%. По паркінгу роботи тривають. По будівництву спортивного реконструкції спортивного залу в Демидівській ЗОШ Решетилівської районної ради відповідно зросла будівельна готовність на 1%. По Ромоданівській становить 17%. По Ромоданівській школі також будівництво спортивного шкільного залу, будівельна готовність зросла на 2%.